Я зі Львова сам. Тут зі Львова, я так бачу, вивіска для львівських стрій. Це зроблений стіл для тих людей, які приїхали зі Львова, які розуміють, які хочуть піти поїсти, попити, все, що їм потрібно. Ми так само шукаємо їм житло, все підбираємо. А хто приносить харчі? Ну, приносить харчі самі київляни. Вони приходять, приносять харчі, чай, теплі речі. Ми вже маємо пару сумок з теплими речами. Все, що треба, все, що зараз потрібно. А де ночуєте? Сьогодні будете тут ночувати? Ночувати буду тут, на Майдані. Будуть палатки? Палатки, певно, будуть, але треба там, але буде не аж на самому верху, зверху там. Ага, зрозуміло. А забирають люди, кияни забирають, кияни забирають наших студентів до себе, просто спати. Ночувати, мене теж взяли. І багато, всі студенти. Прошу? Самі пропонують ліжка і ночують наші студенти, це вже третій день. А автобуси львівські не пускають, сказали, що відберуть ліцензії, щоб забрати студентів. Не можуть зараз забрати студентів, тому що автобуси не пустили. Я чув, 9 автобусів не пустили зі Львова сюди, щоб забрали наших студентів. Прошу? На автовокзалі знаходяться всю ніч. Не чути. Студенти знаходяться на автовокзалі всю ніч, так? Вже студенти не поїхали не на автовокзалі, вони відправлялися від Майдану. І там повинні були приїхати автобуси. Ми самі чекали позавчора, автобус 4 години не пускали. І сказали, що відберуть ліцензії в тих перевізників, які будуть їхати до Києва. Тих водіїв автобусів забирають ліцензії. Вітаю, мене кличуть Ігор, я приїхав з Білорусі, щоб підтримати український народ на його шляху до європейського цивілізаційного вибору. Ви вважаєте, що Україна повинна стати європейською державою? Безумовно, я не є європейською державою, просто зараз я не можу вести у супольність Європейського Союзу. А як ви розцінюєте шанси своєї країни, Білорусі? Пробачте ще раз. Як розцінюєте шанси Білорусі? Ну, в Білорусі так само панують проєвропейські настрої, але питання в тому, що при дійній владі ми не можемо не сподівати на те, що будуть деякі євроінтеграційні процеси. Як ви вважаєте, дивлячись, умовно кажучи, з боку, з іншої країни, країна може використати цей шанс, щоб дійсно зробити цей прорив європейський? Так, безумовно, то бок, Україна є європейською державою, українці є європейською нацією. То бок, тут хоче стоїть питання того, що я не мусить підписати угоду об асоціації. То бок, тут же виключна вимога політична. То бок, тут не стоїть питання вибору, то бок, це один шлях. Альтернативи європейському зв'язку, в принципі, немає. Добрий день, дякуємо. Де взяли бутерброди? Тут, в палаці. Кухні, так. Роздають всім? Дякуємо нашим організаторам, вони нас дуже гарно підкормлюють, завжди є свіжі бутерброди, гарячий чай, кава. От, ми весь час підходимо, підкріплюємося, коли є така нужда. Дуже, хоче, дуже дякуємо. Так, кожен хоче, підходить. Там ще є внизу палатка стоїть, там теж підкормлюють. От, і дуже дякуємо за це.